Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І зараз говоримо про таке. Економічна незалежність. Як у Дніпрі функціонує кар'єрний хаб для жінок, нам сьогодні розкаже Анна Карпаченкова, старша координаторка проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» Фонду ООН у галузі народонаселення. Вітаю вас. Вітаю. Та Тетяна Гавриш, координаторка проєкту «Вона хаб Дніпро». Також вітаю. Раді вас бачити. Пані Анна, спочатку вам слово. Розкажіть, будь ласка, що це за хаб, які його функції і наскільки він глобальний, адже, здається, він не тільки в Дніпрі. Так, дякую за запитання і радію знову про можливість говорити саме про сервіси для жінок і особливо тих, які опинилися в певних складних ситуаціях, таких як домашнє або гендерно зумовлене насильство. В нас є достатньо велика кількість послуг для таких постраждалих, як жінки постраждалі від домашнього насильства. Але от з липня місяця в Дніпрі запрацювала саме така класна послуга, як кар'єрна радниця. Це кар'єрні радниці, які працюють з жінками, які в кризі знаходяться, або просто в такому стані вразливості. І під час війни, насправді, майже всі жінки в стані вразливості. Тож, вона хаб є одним з сервісів, які допомагає реалізовувати в місті Дніпрі Фонд народонаселення ООН в Україні. І це більш не про те, як реагувати, допомагати тим, хто вже постраждали, а як не допустити того, щоб жінки були вразливі. Тобто це про те, як допомогти жінці стати економічно незалежною, такою, яка вірить в себе, і такою, яка, з меншою ймовірністю потрапить в такі погані ситуації, як домашнє насильство або сексуальне насильство. Якщо сказати, що це такі собі заходи, дуже грубо сказати, так, профілактики, чи можна так сказати? Тобто абсолютно попереджуємо домашнє насильство? 100%, тому що якщо, давайте уявимо собі ситуацію, от така історія, до речі, в нас є в Вонахабі, коли жінка з трьома дітками переїхала з міста Краматорськ, вона вимушено це зробила до міста Дніпра. І так вона втратила роботу. І одна з дітей, одна з доньок, вона з інвалідністю. В неї дуже багато факторів вразливості, так? І якщо ми її не підтримаємо і не надамо їй допомогу в тому, щоб вона була незалежною, в тому, щоб вона вірила в себе, щоб вона мала можливість розвиватись, працювати, навчатись, то ми точно її побачимо в числі наших клієнток, як постраждало від насильства. Тож, тут про це, про те, як підтримати з працевлаштуванням, з навчанням, тому що вона хаб реалізовує не тільки допомогу в працевлаштуванні, а також і в навчанні в онлайн-форматі, і також і в навчанні на тих курсах кар'єрних, які жінці цікаві, і які нададуть їй, знаєте, таку путівку в незалежне благополучне життя. Чи правильно я розумію, коли жінка має певне підґрунтя, грубо кажучи, фундамент, чи це освіта, чи це певний досвід в роботі, навички, конкретні знання, тоді, якщо трапляється в родині, які трапляються проблеми, а саме там сексуальне насильство, економічне, психологічне і так далі, це більша вірогідність того, що жінка не буде терпіти і буде переривати оце коло насильства? Звісно, 100%. Вона, якщо має залежність від когось членів сім'ї, найчастіше це чоловіка, так, економічну залежність, то, звісно, вона буде себе вмовляти і терпіти ті випадки, ті різні форми насильства для того, щоб забезпечити якось своє життя і дуже часто, щоб забезпечити життя людей, які від неї залежать. Це можуть бути дітки, це можуть бути члени сім'ї похилого віку, про яких ця жінка піклується і дбає. Тому що, на жаль, в Україні стереотипно дуже часто ця піклувальна функція, вона не вважається роботою, вона лежить на жінці. І якщо
вона дбає про дітей і в той же час не має можливості бути економічно незалежною, не отримує зарплатню, не має професії, або її професія зараз не затребувана, або вона переїхала в інше місто і не знає, як їй розпочати свій кар'єрний шлях тут. Тож для цього от якраз ми і підтримуємо «Вона Хаб Дніпро», який вже достатньо ефективно працює з жінками. І в нас є історії про жінок, успішні історії, де це є і жінки похилого віку. Наприклад, в нас, знаєте, так стереотипно вважається, що якщо жінка от вийшла на пенсію, то все, от вона вже нічого не хоче, нічого не може. Ні, абсолютно не так. І такі жінки якраз старшого віку, вони навпаки хочуть працювати, вони хочуть реалізовуватись, продовжувати. І ми бачимо, що якраз такі жінки – це достатньо велика кількість переселених жінок, переселених людей. Тож і дуже часто вони мають піклуватись навіть про дітей, про онуків, і про інших членів родини, наприклад, які мають похилий вік або інвалідність. Тож ми з такими жінками працюємо, допомагаємо їм знайти себе, знайти навіть нову кар'єру, нову професію. І з іншого боку, звісно, так, це молоді жінки, які локальні, місцеві, так, вони страждали від домашнього насильства, дуже часто навіть цього не усвідомлювали. Наприклад, пошкодження документів або примушення до праці домашньої, такої от постійне, да? Це також є ознакою економічного насильства. Або примушення, наприклад, доглядати дома там, за кимось, там, за людьми, за тваринами, і через це ти на роботу не ходи, ти з дому не виходь, тому що я так сказав. Так? Це економічне насильство. Якщо воно навіть не має інших ознак, то це також є вже насильством. І так, у нас є такі клієнтки, і молодого віку в тому числі, з якими працюють наші кар'єрні радниці, і в нас ще в ВонаХаб, що дуже важливо, є психологиня, яка допомагає повірити в себе, підтримує жінку, клієнтку в розвитку, в саморозвитку, в досягненні її мети, бути щасливою, незалежною, благополучною. Дякую вам за інформацію. Пані Тетяна, вам слово, вам випала така важлива нагода та місія, як координувати «Вона Хаб Дніпро». Що цей проєкт для вас означає особисто? І розкажіть, як багато, власне, вже жінок у вас перебуває, навчається. Вам слово. Дякую. Що для мене це означає особисто? Напевно, це особисте таке питання, бо для мене важливо, аби навколишнє середовище, не тільки де я щоденно можу опинитися, але на вулиці чи в крамниці, я хочу бачити жінок посміхаючимися, так? І це для мене особиста моя потреба, так? І, напевно, здоров'я суспільства, перш за все, визначається ставленням до жінки в ньому. І якщо жінка почуває себе захищеною, якщо вона почуває, що її жіночість є цінністю для оточуючих її людей, то вона може проявити і зробити може набагато більше, ніж чоловік. Так? Якщо вона відчуває підтримку. І це особисто для мене. Що робить наш хаб? Наш хаб Дніпровський відрізняється від решти хабів, які в нас є в Україні, в першу чергу, на мій погляд, тим, що наші кар'єрні радниці то є не жінки, вони дуже практичні, так? Вони обидві в нас підприємниці. Вони... Якщо хочете, ми можемо їх назвати. Анастасія та Альона.
Але нехай це буде трохи сюрпризом для жінок, які схочуть познайомитися з нашим хабом особисто, з нашими кар'єрними радницями. Ми так, це, грубо кажучи, бізнес-вумен, так, підприємець? Так, так. Ми зараз так налаштували роботу, що раз на тиждень в нас є така ознайомча зустріч з нашим хабом. Будь-яка жінка, незалежно від будь-чого, так, будь-яка жінка може долучитися до цієї зустрічі, ми будемо раді познайомитися, розповісти їй про нас. І найголовніше – це дати жінці можливість обрати собі радницю. Тобто ми не призначаємо цієї процедури, жінка сама вирішує, чи хоче вона отримати таку допомогу, чи бачить вона в цієї конкретній радниці свою радницю. Так? Тому що особливо коли, якщо дійде до того, що ми зрозуміємо, що жінка пережила щось на кшталт будь-якого насильства, не тільки фізичного, будь-якого, якщо жінка вирішує для себе змінити своє життя, то це таке глибоке рішення, і аби знайти сили для втілення цього рішення в життя, потрібна персональна така підтримка. Мені здається, це саме наставник, як у роді, має так, бути. Так, щось на кшталт того. Тобто ми працюємо з жінками індивідуально. Жінка – кар'єрна радниця. Добре, якщо вони стануть подругами в подальшому житті. Так? Це буде ознакою глибинної хорошої співпраці. Я так розумію, що між собою жінки також можуть знайти підтримку, мотивацію, разом долати цей шлях, повірити в себе. Так, наші ці первинні зустрічі, ми, наприклад, було таке, питали, що ви хочете в якості психологічної допомоги, так? І чули такі відповіді, що ми прийшли просто зараз на зустріч і в цьому колі цих жінок, хто також прийшов познайомитися, наших співробітниць хабу, вони відчули вже одразу якусь підтримку, так? І це вже для них, для когось з них може бути підтримуючим таким колом, так? Чи можна детальніше про програму? Тобто психологічні консультації, консультації від кар'єрних радниць. Так. Це такі головні аспекти хабу? Так, це основна послуга, яку ми надаємо. Супровід кар'єрної радниці. Тобто жінка обирає собі радницю, відбувається знайомство особисте, таке більш-менш глибоке. І потім кар'єрна радниця разом з жінкою, або жінка разом з кар'єрною радницею розробляє свій план особистої економічної безпеки. І потім радниця може супроводжувати цю жінку на шляху до реалізації цього плану. Як Ганна вже казала, це може бути освітні якісь програми для жінки, це може бути написання резюме або навіть кілька резюме для однієї жінки, в залежності від потенційного роботодавця, від потенційної посади, може бути кілька резюме для одної жінки. Так? І це потрібно розуміти. Наші кар'єрні радниці, розуміючи це, супроводжують жінку на цьому шляху, допомагають скласти всі папери, разом міркують з жінкою, кому це може бути дійсно цікаво. Так? Підготовка до співбесід, може навіть первинний супровід жінки на новому робочому місці, тому що це також такий період невпевненості. Хвилюючи максимально. Так. Я ще хотіла запитати, які історії вам запам'яталися, що можете розказати? Ну, так, як Анна казала, зараз ми бачимо багато випадків, які стосуються ситуації жінок, вимушено переміщених зі своїх
домівок. Одна з таких історій, наприклад, це жінка, яка вже пенсійного віку, переїхала до Дніпра і вже тут була вимушена не орендувати житло, а в співоренді чи з підселенням, скажімо так, розташувалася тут. І так сталося, що власник домівки не завжди чемно себе поводив, не давав їй можливості влаштовувати власне життя, вимагав від неї домашньої якоїсь праці. Так, і коли вона звернулася до Вонахабу, вона зрозуміла, що це є економічним насильством, і зараз вона вирішила свої питання. Це така приватна трохи далі інформація, яку... Зрозуміло, не будемо більше розповідати. Пані Ганна, також вас хотіла запитати, на ваш погляд, чи достатньо уваги приділяється в Україні так в воєнний час саме питанню гендерно зумовленого насильства? І, ну, перш за все, найчастіше це страждають жінки. Тобто от жінка під час війни, чи належну увагу приділяється? І якщо говорити про світову підтримку, чи достатньо вона? На жаль, ми живемо в час війни. З іншого боку, ми бачимо, як світова спільнота нас підтримує в різних питаннях. І так, питання саме протидії, тому що про запобігання тут достатньо важко говорити, але воно також є. Так от, протидії і запобіганню гендерно зумовленому насильству до нас приєдналася міжнародна спільнота. Всі інституції ООН координують свої дії разом з обласними військовими адміністраціями, з міськими радами, з лідерами думок, з недержавними організаціями для того, щоб якомога більше надати допомоги і забезпечити доступ до послуг саме для жінок, які постраждали. Але не тільки для жінок, насправді. Переважно, так як воно і було, так і є, страждають від гендерно зумовленого насильства жінки, але і не тільки. Я хочу сказати, що так, насправді Вонахаб – це такий сервіс запобігання, так, або з подолання наслідків домашнього або гендерно зумовленого насильства. І я закликаю жінок міста Дніпра, тому що я достатньо давно в цій сфері працюю, і раніше я могла говорити тільки для тих, звертатися до тих жінок, які, на жаль, вже постраждали. Зараз майже всі жінки є в стані ризику, вразливості потрапляння в ситуації гендерно зумовленого насильства. І я закликаю жінок, яким потрібна підтримка і супровід саме кар'єрних радниць, які хочуть розпочати свій бізнес або змінити роботу, або знайти себе, так, в кар'єрі, в реалізації, в такій самореалізації, звертатися до Вонахабу. І так, це і є той шлях підтримки, та, жіночого такого кола, тому що в нас дві кар'єрні радниці жінки, психологиня жінка, Тетяна також, як ви бачите перед вами, це вже силу надає. А ще й коли вони отримують професійні послуги, то вони якраз, ми би хотіли, щоб вони рухались до того лого, яке закладено в слово «вона», тому що «вона» – це не просто «вона», «вона» – це вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Тож, нам би хотілося дуже, щоб якомога більше жінок, а взагалі-то всі жінки, були вільними, незалежними, амбітними, такими, в яких є достатньо сил, щоб бути щасливими, благополучними, так, і надавати цю силу тим, хто з ними є поряд. Кожного четверга в нас є зустрічі, де ви можете перший раз познайомитись з Вонахабом. А також в нас слідкуйте за нами, слідкуйте за анонсом, тому що Вонахаб влаштовує ще й різні цікаві навчальні заходи для жінок з одного боку, а з іншого боку для фахівців, фахівчинь, які в принципі працюють постраждалими від домашнього насильства або в ключі запобігання домашньому насильству. На Фейсбуці є сторінка «Вонахаб Дніпро», вірно я назвала назву?
вона хаб Дніпро. Також посилання буде сьогодні на нашому сайті Open News Media. Тож заходьте, будь ласка, долучайтеся. Це справді дуже корисно і важливо. Дякую вам. Дякуємо за запрошення. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ганна Карпиченкова, старша координаторка проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» фонду ООН в галузі народонаселення. Також сьогодні в наших гостях була Тетяна Гавриш, координаторка проєкту «ВонаХаб Дніпро». Говорили про функції цього хабу, про його мету, місію, про економічну незалежність жінки, і що вона – це не просто вона вільна, окрилена, вірно? Окрилена, незалежна і амбітна. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал відкритий і перемикається на національний марафон «Єдині новини».